Наша знімальна група зі старшим науковим співробітником Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрієм Корчиком побувала у селі Підгірці на так званому цвинтарі біля фундаменту згорілої в 2006 році дерев'яної церкви архистратега Михаїла. Про це далі без коментарів. Зараз ми з вами знаходимося на одній з відомих історико-меморіальних пам'яток Бриччини, так званому старому підгорецькому цвинтарі. Загалом село Підгірці, воно має багато цвинтарів. Найдавнішим цвинтарем, звичайно, це є могильник чи курганне поховання ще княжих часів, яке знаходиться на території Плісницького городища. Так само на Плісницьку є вище монастиря, монастирський цвинтар. Це є давні монастирі, натомість найстаріший сільський цвинтар – це, власне, той об'єкт, на якому ми знаходимося. Історія його походження є для нас невідомою. Ми не можемо зараз чітко сказати, з якого часу він існує. Питання дуже важке, і відповідь мають, напевно, що дати археологи. Найвідоміший, найстаріший датований пам'ятник, який тут знаходиться, це є 18 століття, 1723 рік. Що дозволяє нам говорити, що все-таки це є найстаріший цвинтар вже сучасного села Підгірці. Даний об'єкт використовувався, діяв десь до 1880-х років, хоча і використовувався він представниками як греко-католицької громади, так і, очевидно, римо-католицької громади, але десь орієнтовно з 1860-х років. Далі звідси на південь було римо-католиками закладено новий цвинтар. Греко-католики хоронилися тут ще яких 20 років, до 1880-х років. Натомість пізніше ними було закладено сучасний цвинтар, який прямо знаходиться за нами, в підніжжі гори Немич, який використовується до сих пір. В міжвоєнний період римо-католики заклали ще один цвинтар, який діяв до кінця Другої світової війни. Пізніше він використовувався жителями верхніх Підгорець, які сюди були переселені з Закерзоння. Ось, але знову ж таки, чомусь цей цвинтар не мав популярності, і знов був відкритий ще один цвинтар, який знаходиться біля римо-католицького цвинтаря, і він діє до сих пір. Таким чином ми бачимо велику кількість таких подібного роду об'єктів. Це на Плісницьку два цвинтарі, на Підгірцях верхніх маємо старий римо-католицький, ще один римо-католицький сучасний, ще чотири цвинтарі, і біля Підгорець Нижніх маємо ще один сьомий цвинтар. Але ми повернемося до нашої цієї пам'ятки і вийдемо з того, що пам'ятка є відомою не тільки на території села чи на території Бриччини, але також відома є в колах вчених. Ця пам'ятка давно привертала увагу вчених, оскільки чому є особливість? Особливість в тому, що пам'ятка законсервувалася. Наприклад, ми маємо подібний цвинтар в сусідньому селі Підгірці, але ось такого типу пам'ятники
окремі з них мають моделі навіть форми, які використовувалися в 17 столітті, такого типу пам'ятників ясенові, перемішані з новими. Натомість тут якби все законсервувалося, тобто після 1880-х років захоронень тут вже не було, і пам'ятка повністю виглядає старовинною. Це і привертає увагу дослідників, ну і навіть породжує певні міфи. Першим, хто зацікавився, ну, з нам відомих дослідників, першим, хто зацікавився і почав досліджувати цвинтар цей, це був відомий археолог, уродженець села Підгірці, нині вже покійний Роман Чайка. В свій час він дослідив близько 60 об'єктів даного цвинтаря. Але, на превеликий жаль, його напрацювання поки що залишаються в рукописах. Напевно, що їх треба опрацьовувати і публікувати. Регулярно досліджує цей цвинтар викладач Львівської політехніки пані Ореста Рибчинська-Ремешило, яка дослідження проводила тут у 2008 році, минулого року, 2016 року, але так само на сьогодні, на превеликий жаль, якихось публікацій стосовно даної пам'ятки немає. Поміщує фотографію з цього цвинтаря дослідник Микола Моздір у своїй книжці «Українська меморіальна пластика», яка була видана у 2009 році, де є фотографія окремих хрестів, лапчастих хрестів, і написано, що це є поховання 17 століття. Ну, насправді це не так, хоча форма є типова для 17 століття, але всі хрести, поміщені там на фотографії, є датовані 19 століттям. Ну і ми так само, бридські краєзнавці, зацікавилися цим цвинтарем і зробили своє власне дослідження. В кінці 2011-го, на початку, ну, чи осени 2011-го, на початку 2012-го років. Дослідження проводили я, старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Корчик Андрій, і наш найстарший краєзнавець пан Теодор Зварич. Які ми ставили перед собою цілі? Звичайно, ця пам'ятка, вона може давати різнорідну інформацію. Ми перед собою ставили цілі. Перша ціль – це виявити всі можливі об'єкти. Тобто це пам'ятники або їхні фрагменти. От їх порахувати і зафіксувати. Друга ціль – це максимально було відчитати тексти. Можливо, ці тексти навіть найбільше нас сюди привели. І, звісно, що ставилося за ціль описати коротко ці пам'ятники, оскільки якоїсь такої дуже особливої тут скульптури немає. І, власне, працюючи осени 2011-ї, весною 2012 року, нам вдалося це зробити. І дуже багато ще нам повезло, оскільки трави вже тоді в цей час високої не було, викопати пам'ятників, які навіть зараз ховаються під землею. Їх підняти, відчитати і зафіксувати. І дуже велику допомогу в цій справі нам надав житель Підгорець, який проживає отут поруч. Це пан Григорій Кухар. Ми в
троє цю всю роботу робили, вона трохи затягнулася, але тим не менше результатів, які ми ставили перед собою, ми досягнули. Саме ці наші напрацювання ми опублікували в такій книжечці, яка, ну це по суті брошура, яка називається «Скульптура та епіграфіка старого цвинтаря у селі Підгірці». По суті, це є каталог, де майже всі об'єкти зафіксовані, крім одного, і подана їхня коротка характеристика. Це скульптура, опис скульптури, ну, тип скульптури, і де можна було відчитані тексти, тому що всі тексти нам, звичайно, не вдалося відчитати. І тепер результати нашого дослідження ми можемо представити в такій короткій відеопередачі і зробити більш доступною інформацію про цю пам'ятку. Перше. Кількість об'єктів. Значить, місцина тут така обривиста, іде різкий спуск. Тобто, фактично, цвинтар знаходиться на краю плато, на краю такого горба. І враження таке складається, що цих об'єктів є тут мало. Але насправді нами було виявлено 98 пам'ятників або їх фрагментів. По суті, такі фрагменти, які не мали, ну, жодної прив'язки до місця, ми їх окремо облікували. І це конкретно, чітко ми можемо сказати, що тут є 97 об'єктів, і один хрест є трошки нижче, якщо від фундаментів церкви спуститися вниз, стоїть окремо. Він, на жаль, написів немає. Переважна більшість об'єктів – це є хрести. Хрести мають дві форми. Одна лапчаста. Ну, в нас люблять називати в народі це мальтійські хрести. Насправді це не стільки мальтійські, скільки лапчасті форми, тобто як такі трикутники, рамена хреста мають. Це давня модель, вона простежується ще з 17 століття. І є другий тип – це хрести трилисті. Це вже модель, яка була поширена, набрала популярності в більшій мірі у другій половині 19 століття. Тобто верх і рамена хреста закінчуються якби такими трьома листками, ну, як кажуть, які нагадують листки конюшини. Таких хрестів є 60, або їхніх фрагментів. Ну, є інших типів хрестів, квадратні якось перед нами знаходяться, але такі вони більш рідкісні. Що ще тут зустрічається? Зрешта 38 об'єктів – це можуть бути просто плити. Можливо, колись ці плити мали хрести. Можливо, не мали. Ну, в деяких плитах ми бачимо залишки таких отворів з-під хрестів. Також це можуть бути фігури. Як ми бачимо, ось одна фігура, і перед нами є ще кілька фігур. Є один надгробок тут, який зараз поріс травою, у вигляді такої невеличкої труни. От. І, як бачимо, скульптура тут є, здавалось би, різнорідною, але сказати, щоб тут якісь скульптурні зразки були цікаві, цього, звичайно, не скажеш. Переважно все-таки домінують оці такі типові для галицьких русинів. Для галицьких русинів приземисті хрести, які відомі з 17-го
18-19 століття. Як знаємо, русини, греко-католики, перейняли фігуру в Риму католиків доволі таки пізно, і це на теренах королівства Галичини і Володимирі, це було десь в 1830-х роках і далі. Цікава тема написів. Що написано на цих надгробках і якою мовою? Для нас це так само викликало певний інтерес. І якби досвід дослідження такого роду об'єктів, в нас таких великих об'єктів є в Бродівському районі три. Це Підгірці, це Ясенів і Білявці, де є багато такого епіграфічного матеріалу. Відчитка цього матеріалу, його порівняння, говорять, ну, порівняння з іншими матеріалами, ну, наприклад, з об'єктами цвинтаря Тайкури біля міста Рівного і іншими цвинтарями. От такі порівняння нам говорять, що мова цих епітафій, вона є особливою. Тобто це така релігія, це такий свого роду релігійний суржик церковнослов'янської і української мови. І важко визначити навіть інколи, що домінує, чи церковнослов'янський елемент, чи український. Але факт, що цей суржик, він був створений однозначно в 17 столітті, може ще навіть і трохи раніше, може десь на межі 16-17 століття. І він таким законсервованим залишався до кінця 19 століття. Хоча, в принципі, якщо взяти знову ж таки три об'єкти нашого району, це Підгірці, Ясенів і Білявці, то український народний елемент в тих епітафіях, він є найбільш такий виразний і найбільш домінуючий. Ну і для прикладу ми зможемо вам показати кілька об'єктів і прочитати їхні тексти. Цвинтар трошки із-за своєї такої особливості, тобто наявності тільки старого типу пам'яток і відсутності перемішання їх з новими пам'ятниками, тобто відсутності тут нових поховань, він є такий, якби, особливий. Це дійсно враження складається, що ти знаходишся біля пам'ятки. І по великому рахунку, таких цвинтарів у нас є два в районі. Це Підгірці, ну і ще старіший – це цвинтар біля Каменя у Підкамені. Єдина різниця, що цвинтар біля Каменя у Підкамені, він не має текстів. Єдиний текст є тільки на одному хресті, і він дуже лаконічний, і є дата 1703 рік. Але породжуються такі, ну, міфи чи легенди, що це є козацький цвинтар. Ні в Підгірцях, ні в Підкамені це не є ніякі козацькі цвинтарі, звичайно, це є міфи, а це є типові місцеві цвинтарі тих часів, тобто 17-го, 18-го, 19-го століття. Мало того, ці хрести, от ми бачимо, це тип хреста, це, власне, лапчастий хрест. Тобто він має такі рамена в вигляді таких лап. Неправильно казати, що це мальтійський, тому що тут би мали бути вирізані такі трикутники, і тут би мали йти два зубці. Це би був мальтійський правдивий хрест. Звісно, що міф є, що це козацькі хрести, що вони сюди прийшли з Великої України. Насправді ці хрести прийшли з Західної Європи до нас, і чим давніші такі хрести, тим і далі їх зустрічається. Тобто, наприклад,
наприклад, якщо візьмемо сусідній регіон Малопольщу, там будуть давніші хрести. Якщо підемо далі і дійдемо до Шльонська, там будуть ще давніші хрести. Якщо ми дійдемо ще далі на захід і до Саксонії, там ті хрести можуть бути ще ранішого часу. Тому вони йшли з Європи до нас, такі моделі. І ось, знову ж таки, я не чув, щоб казали на цей цвинтар, що він козацький, але це за підкам'янський більше мова йде, але все одно говорять, що він є 17 століття, можливо і так, можливо і раніше. Але з 18 століття ми виявили тільки 4 хрести. Два з них мають тексти, і ми зараз їх прочитаємо. Два з них ми відчитати не змогли. І от перед нами мова ця, така гібридна, напівцерковнослов'янська, напівукраїнська. І можемо прочитати текст, що тут написано. «Отпочиваєт раб Божий». А тут є абревіатури. «Іс», «Ісус» і «Хрис», «Христос». Далі ім'я – Максим. І прізвище – Войтович. І маємо ще одну абревіатуру, де пише грецькою мовою «Перемога». «Ніка», «Ніка». І далі – лаконічний напис. «Року», «Божія». І маємо кириличними церковними літерами вказаний рік. «Аз», літера «Аз» з таким значком означає «тисяча». Літера «Псі», яку в церковнослов'янську абетку запозичили з грецької мови, означає 700, маємо 1700. Літера «Како», це «К», вона означає 20. І глагол означає трійку. Отже, перед нами 1723 рік. Що цікаво, хрест дуже старий, і ззаді нас стоять фундаменти церкви. Такої величної церкви, яка, на превеликий жаль, згоріла на день, Міжнародний день музеїв, 18 травня 2006 року. Це була велична дерев'яна церква Святого Михаїла, яка була збудована у 1756 році. Така офіційна є дата. І що цікаво, що цей пам'ятник, найстаріший датований пам'ятник, говорить нам про те, що він старший, ніж ця церква. Значить, перед тим тут була ще якась церква. І ну, це говорить про більш давність цього місця, але, на жаль, наземними видимими об'єктами давність цього місця ми підтвердити не можемо. Про точне датування початків використання цієї території під центр можуть судити тільки археологи. І ми зараз, щоб не обходити цей об'єкт з другої сторони, прочитаємо ще напис, бо з другої сторони є так само напис, і він трошки є іншого характеру. І пише «Корни». Тобто це означає покірно. Корни усопший вас о молитви святиє просит. Тобто мова йде, що покійний просить про молитви за його душу. І, звісно, з другого боку так само є абревіатури Ісус Христос і абревіатури Ніка. Ну і сама модель хреста, ще раз повторю, вона є лапчаста і така форма є давня. Принаймні, мені відомі пам'ятники, чітко датовані такої форми, походять з 17 століття. Можливо, є і ранішого часу, але на це я зараз відповісти не можу. Загалом на теренах, принаймні, Західної України з тієї інформації, яка мені відома. І оскільки тут є
таких 18 століття об'єктів 4, два з них читаються, два ні, то ми підійдемо зараз з вами до другого об'єкта 18 століття. Перед нами знаходиться ще один лапчастої форми хрест. Він так само з 18 століття і так само, на превелике щастя, нам його вдалося прочитати. Текст, по суті, ідентичний. Тут відпочиває, маємо абревіатуру Ісус Христос, раб Божий, маємо знову написано слово Ніка, Григорій. І прізвище навіть не вказано, вказаний день. Маємо літеру К, Како і Ас. Це означає 21-го. Маємо літеру Добро, це є абревіатура дня, 21-го дня. І, що цікаво, навіть для 18-го століття назва місяця не говориться на церковнослов'янський маневр Септембрія, а вересня року Божія. І далі перед нами йде рік. Аз – це 1000, псі – це 700, мислити – це є 40 і зіло – це є 7. Отже, маємо 1747-го, навіть дописано 47-го року. Отже, такий вже, ну, в великій мірі напівукраїнський, навіть, може, в більшій мірі український напис, ніж церковнослов'янський. Ну, і можемо, щоб не переходити, знову ж таки, прочитати другу сторону. Там так само «Корне вас просить о молитви святиє», абревіатура йде «Ісус Христос», і далі текст переривається словом «представися». Так що це є перед нами два найдавніші, датовані 1723-1747 роком пам'ятники. Є ще два пам'ятники приблизно того ж часу, але на них дуже пошкоджені написи. І стосовно точної їхньої дати ми нічого сказати не можемо. Чи буде якийсь один з них датуватися більш ранішим роком, на це ми, на жаль, відповісти не можемо. Але для прикладу ми можемо зараз перейти і подивитися іншої форми хрест і почитати трошки інший вже тип напису, який буде представляти нам другу половину 19 століття. Тобто абсолютна більшість, які тут прізвищ, це є прізвище теперішнє Загоруйко, тоді подавалося як Загоруйко. Є прізвище Ковжин, яке тепер звучить як Кожен. Є прізвище Савчук, ну і інші прізвища, і вони є поміщені в нашій брошурі, тому жителі Підгорець, корінні жителі Підгорець можуть понаходити навіть собі тих родичів, оскільки, як я вже казав, що не кожен зможе прочитувати ті тексти. Але такою мовою, гібридною мовою, тут не усі написи. Є написи польською, латинською абеткою, але вони імітують українську мову, але багато є польських написів, зроблених польською мовою. Так само тут зустрічається принаймні один з моєї пам'яті, а може й більше, текстів, написані німецькою мовою. Так що тут ми, як мінімум, зустрічаємо чотири мови.
цю суржикову церковнослов'янську українську. Можемо зустріти тут українську, написану латинськими літерами. Можемо зустріти польську і можемо зустріти німецьку. І зараз ми можемо підійти і, для прикладу, прочитати текст польською мовою. Перед нами знаходиться ще один хрест. Він так само є трилистої форми, але датований 1835 роком, тобто коли от така, такого типу хрести десь почали входити в моду. Він має таку розширену основу, ну, яка взята з так званих голгофських хрестів, де внизу поміщали часом череп з кістьми, який символізував голову Адама. І це перед нами вже польськомовна інскрипція, що свідчить, що цвинтар цей використовувався як русинами, греко-католиками, так і римо-католиками, поляками. Можемо прочитати текст. Зверху пише «дом», ну, що означає «дім», але може ще означати «dominus optimus maximus», тобто «Господь там величний» і так далі. «Дом вічнощі. Ян Зисер умару дня 26 грудня, проші о здровощ Марія, рок 1865». Тобто, сама суть тексту та ж сама, що і на руських текстах. Вказано померлого, ім'я, прізвище, і також вже від імені померлого проситься про те, щоб за нього читали молитви. І тут чітко вказано, яка має бути молитва. І називається вона «Здровощ Марія». Ще один поруч хрест. Він більш такий має характер міщанського типу. І так само його основа більш така вишукана, така таких складних профільованих форм, і проглядається череп з кістьми, цебто голова Адама. Так само польська інскрипція, і зверху написано INRI, INRI. Тобто це те саме, що церковнослов'янською «Інці» – Ісус, Назарей, цар іудеїв. А тут латинський напис «Єзус Назареус Рекс Іудеорум». Тобто це таке саме значення. Далі знову ж таки написано «Дом», ми вже про це говорили, «Дом вічнощі Юзефа Гжегожевського умарл дня 24 пащдірніка, пшехатцих проші отши здровощ Марія». Тобто він просить тих, хто проходять, щоб за його душу прочитали три рази «Здровощ Марія». Отже, такі польські тексти. До німецького не підемо, бо він фрагментарно відчитаний, доволі таки пошкоджений текст, а ще можемо оглянути не тільки хрести, а ще окремі такі зразки фігур. І саме перед нами така цікава стела, на якій, скоріше за все, увінчував хрест, але в якійсь мірі вона нагадує форму юдейської мацеви. А це свідчить про те, що як хрести, так і християнські хрести і юдейські мацеви робили одні з тим майстри. Переважно це були майстри з неіснуючого сьогодні села
Гутицько-Брідське, це в володіннях графів Мюнчинських, Дідушицьких, Ценських. Були великі ці копальні чи каменоломні, там брали камінь і вже виготовляли пам'ятники, а для юдеїв виготовляли мацеви. І от тут, напевно, щоб просто зробити на камені місце для двох написів, ну, взяли в якійсь мірі форму, яка дуже нагадує форму мацеви, зробили, ну, але бачите, тут над самими текстами поміщений хрест, два дерева, які цей хрест прикрашають, таке примітивне народне мистецтво, але тим не менше такий цікавий, оригінальний, єдиний пам'ятник такого типу, який є тут на цьому цвинтарі. Десь з 1830-х років галицькими русинами була перейнята мода на фігури, які кам'яні фігури, які почали використовувати в різних цілях, ставлячи їх десь як пам'ятники посвяти чомусь або як надгробки. І помалу вони починають завойовувати місця на цвинтарях. Перше треба сказати, от що таке фігура. Фігура – це так само поняття, яке прийшло до нас з католицизму чи римокатолицизму. Це обов'язково має бути, ну, первісно хрест і скульптура на ньому розп'ятого Христа. Тобто, якщо на пам'ятнику є антропоморфне зображення, це в абсолютній більшості випадків це розп'яття Христове, а це може бути якийсь святий, Мати Божа або інший якийсь святий, цей об'єкт ми вже сміло можемо називати фігурою. Навіть це може бути абсолютно високий хрест, але малесенька скульптурка розп'ятого Ісуса, ми вже цей об'єкт називаємо фігурою. І на Підгорецькому цвинтарі ми так само бачимо такі модні тенденції, які з'являються. Тобто тут є декілька фігурок, перед нашим взором відкривається одна, друга, третя, четверта. І далі бачимо кілька, тобто їх є понад десяток тут. І перший об'єкт, який ми бачимо, це постамент. На постаменті ми бачимо зображення, популярне дуже в першій половині навіть 19 століття, зображення серця Христа і якоря. Серце означає любов, якір означає надію, а хрест означає віру. Вже віра, надія і любов. А зверху ми бачимо таке фабричне, навіть можна сказати, доволі таки пізнє, це вже кінець 19 століття, лите ще вону розп'яття, яке вже, ну, було масове виробництво таких розп'ять, і фактично це, можна грубо сказати, що це вже була штамповка. Ну, але тим не менше, через те, що вони вже доволі такі старі і мають вік далеко поза 100 років, ми так само звертаємо на них увагу, в якійсь мірі як мистецькі, в якійсь мірі як і історичні об'єкти. Ще одна фігура, розп'яття вже кам'яне, зверху напис «Інрі». Ось текст фактично втрачений на цьому пам'ятнику, але ми бачимо чашу і оплаток, що говорить нам про те, що цей пам'ятник встановлений над похованням священника. Найвищою із всіх пам'ятників це є, ну, вона має висоту понад 4 метри. І так само стандартно кам'яне розп'яття, колона,
і нижня частина постаменту, колона – це верхня частина постаменту, нижня частина постаменту, і була так само вже за модою другої половини 19 століття місце, куди вмонтовувалася, очевидно, табличка, яка на даний момент втрачена. Ще один об'єкт, який відрізняється від всіх інших, тому що він є поліхромний, тобто розфарбований в різні кольори. Невідомо, чи це є чийсь надгробок, чи це є просто фігура, яку хтось офірував, з невідомо якої причини, важко зараз сказати, тому що тексти є замальовані і ледве простежуються, відчитати їх неможливо. Але ну, це такий скромний приклад галицько-руської фігури кінця 19 століття, яка є, показує з одного боку народне мистецтво, з іншого боку це є стандартне типове запозичення з латинської, тобто римо-католицької скульптури, це є Мати Божа непорочного зачаття, тобто Діва Марія, яка стоїть на земній кулі, земну кулю обвиває змій, і Діва Марія стоїть ногою, притискає цього змія. Так що такі доволі, я б сказав, навіть скромні зразки скульптури, вже скульптура, яка представлена не хрестами, а фігурами, є на цьому цвинтарі. Так що було зрозуміло, треба зазначити наступне, що якщо брати фігури, то в нашому районі є цвинтарі, де фігура представлена набагато вишуканіше, тобто є набагато цікавіші зразки. Але тим не менше, тут вона так само гармонійно вписується, хоча не є домінуючою на цьому цвинтарі. Цей цвинтар все-таки представляє більше нам оці давні цікаві хрести з тими давніми написами, і є такою цікавою пам'яткою історії культури нашого краю.